Привіт, народ! З вами Олександр Бєлкін, і це розпаковка! Розпаковка. Сьогодні ми будемо розглядати телефон від компанії OnePlus Nord N100. Ми вже знаємо, що OnePlus – це компанія, яка робить топчик за свої гроші. Правда, останнім часом ціна товарів невпинно лізла догори, тому OnePlus вирішив зробити лінійку бюджетних смартфонів. Отже, ми порівняємо співвідношення зовнішнього вигляду та функціоналу, що представлено у цій ціновій категорії. Готові? Тоді, як кажуть люди, що застрягли у ліфті, давайте знайомитись ближче. Ну що, дивимось. В комплекті у нас коробка. І барабанна дріб. Красота. Красота. Що ми тут бачимо? Приємний темно якийсь колір, не розумію. Логотип компанії, три лінзи камери. Ярик. На жаль, захисної плівки одразу не бачу, і її немає і в комплекті. Добре. Фірмовий Type, сподіваюся, C. Так, Type-C кабель. Ми будемо його доставати. Ну і, відповідно, роз'ємчик також Type-C. Роз'єм для навушників 3,5 дюйми. Три лінзи камери, як я вже казав. Ну і зарядний блок. Блочок на скільки? 18 Вт. Тобто швидка зарядка присутня. Що ще? Сканер відбитку пальця олдскульний, на відміну від тих сучасних, які просто на екрані. Ну, тому ось так і є. Бюджетна модель, що тут скажеш? Функціонал я розкажу пізніше, поки прогуляємось лише візуально. Раджу використовувати чохол, бо камери виходять за рамки корпусу, а це значить, що рано чи пізно закінчиться букетний період, і ви почнете ставити телефон, не переживаючи, як раніше. От тоді почнеться затирання камери, а з чохлом буде все ок. На правій стороні кнопка вмикання-вимикання, на лівій регулювання гучності та портал для сім-карти. До речі, він комбінований. Можна вставити або дві сімки, або одну сімку, одну флешку. На нижній панелі динамік, роз'єм для зарядки, вхід для навушників та мікрофон. В цілому характеристики відповідають ціні цього смартфону. Діагональ екрану 6,52 дюйма, IPS-матриця, процесор 8 ядер, частота оновлення 90 Гц. Смартфон працює на базі Android 10 версії. Тач шикарний, ніяких проблем. Юзайте, насолоджуйтесь. Bluetooth, Wi-Fi, GPS, оперативка 4 ГБ вбудованої пам'яті 64 ГБ. По фото. Максимальний зум 6X. Є автоспалах. Можемо робити портретки, панорамні фото. Можемо перейти в режим відео і знімати в максимальній якості Full HD 1920x1080. Основний модуль камери на 13 мегапікселів. Він встановлений по центру. Два додаткових модулі по 2 мегапікселі – це макрооб'єктив та об'єктив для портретів. Фронталка на 8 мегапікселів. Безкоштовна порада. Цинь! Безкоштовна порада! Фоткайте при хорошому освітленні. Камера працює нормально, але краще їй, ну, допомогти. Народ, в цьому телефоні є стереозвук. Карл, в бюджетному телефоні стерео. Звук. Ярик, в тебе такий є? Друзі, якщо мама вам не висилає гроші з-за кордону, а ви самі заробляєте, впевнений, перед покупками ви задумаєтесь, а для чого мені телефон? Для чого мені телефон? Для чого мені телефон? Це важливий момент, тому що сьогодні, розглядаючи Nord N100 від OnePlus, я зрозумів, наскільки швидко стираються кордони між дорогими гаджетами і їх бюджетними версіями. Ну от, наприклад, якщо ти не професійний фотограф чи музикант, хіба ж не вистачить хорошої якості фотографії, якісного нестудійного звучання та надійного функціоналу, а? Звичайно, вистачить. OnePlus Nord N100 – це шикарний, бюджетний варіант для людей, що не люблять двох речей – переплачувати і кожні 5 хвилин хапатись за кишеню в пошуках свого телефону. З вами був Бєлкін, це канал Мойо. Ставте лайки, підписуйтесь і розкажіть про нас іншим. Скоро нові новинки. Цілую!